Денис Москаленко разом з учнями презентує свої розробки. Цей робот реагує на світло і вміє відслідковувати кольори. А цей «Альфа-Рекс» виконує накази. Ми розробили програму і для комп'ютера на мові програмування Java. Зараз встановимо зв'язок. Є. Так, задамо швидкість. Рухається вперед. Бачимо, що трошки ще не вдало. Треба допрацьовувати. Тут у нас спеціальна матриця. Є. Матриця положення, матриця нахилу. Тут багато, треба їх коригувати. Мала академія наук, гуртки еколого-натуралістичного напрямку та краєзнавства, моделювання – ось те, що сьогодні активно популяризують на Сумщині. Законодавцем моди в позашкільному житті регіону вважають обласний центр роботи з талановитою молоддю. Тут розвивають практично всі напрямки дитячої творчості та науково-технічний потенціал підростаючого покоління. Діти при ділі, а відтак задоволені батьки. З великим бажанням сюди йде в цей заклад. Кожен день рвуться? Так. Значить, мабуть, це найголовніший. Розширяти і поглиблювати знання шкільних дисциплін, розвивати таланти. Таку можливість, переконані чиновники, може дати лише система позашкільної освіти. Те, що дитина, можливо, недоотримує у школі, вона повністю може компенсувати у всіх формах роботи позашкільної освіти, де вона відбудеться як особистість. Під опікою Центру позашкільної освіти 49 закладів Сумщини, де розвивають більше 20 творчих і технічних напрямків. Ми маємо сьогодні охоплення дітей 72%. Це залишається найвищий відсоток в нашій державі. Але сьогодні вже прийшов той час, коли ми повинні говорити не про кількісні, а про якісні показники в нашій роботі. Тому що наші діти на сьогоднішній день мають отримати від нас значно вищі, скажімо так, можливості. Створення психологічної служби, організація роботи пересувних начальних закладів, мобільних профільних груп – все це, запевняють посадовці, дозволить охопити позашкільною освітою до 85% дітей регіону. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ.